У мене тут дві кімнати, які я спробувала максимально заповнити сенсами. Я взяла таку тему, як комунікація із суспільством, вплив особистості на життя суспільства країни, планети. Настільки ми, здавалося б, такі маленькі цяточки у Всесвіті, і тим не менш кожен із нас впливає на загальний стан. Різноманітними матеріалами були дуже цікаві, дивні трохи запити щодо матеріалів, наприклад, крамзит на пол чи якісь цікаві фарби на стіни. Люди створюють картини на стінах, на стелі, на сходинках. Вони роблять інсталяції, перформанси.